Нам потрібно знищити противника, володіти рубежем і утримувати його. The most important weapon is the brain. And that is the most important weapon of all. Кадра. Стримували противника, противник наступав в сторону дамби. Наша задача була не пропустити противника через дамбу. Під час дій противник розгорнувся в бойовий порядок, взяв нас в окруження і знищив. Почти успіли, так сказати, відразити огневу позицію, тобто вбити пулеметчика. Хотілося б більше такого подавляючого, щоб ми взагалі голову не піднімали. Противник був плюшевий? Ну, не то, щоб плюшевий, але все одно. Когда тренируешься, грубо говоря, в сложнейших условиях, потом просто проще в реальной войне.